Є на Росії така народна приказка – кому війна, а кому мать родна. І, здається, вона з кожним днем все глибше укорінюється на наших теренах. Чарівне слово – гуманітарка. Возиться вона з-за кордону для ЗСУ, біженців, переселенців тощо, а потім, потрапляючи на нашу територію, як за помахом чарівної палички, часто потрапляє чомусь у зовсім інші руки. Буквально на цьому тижні на Волині трапилось кілька гучних скандалів із цією гуманітаркою. У Ковалі підприємливий мешканець за дві автівки, які в'їхали в Україну як гуманітарна допомога для однієї з військових частин ЗСУ, хотів отримати 500 000 гривень. Власне, під час передачі коштів його і затримали. Другий шкандаль значно серйознішим виявився. Нібито громадська організація з Луцька, керує якою, до слова, заступник голови Волинської ОВА, ввозила автомобілі на територію України, якщо правильно, як гуманітарну допомогу, а в подальшому автівки що? Правильно, продавали за готівку. Щоправда, благодійний фонд «Віримо в Україну», якому й приписувались махінації, швидко відхрестився від афери, переклавши всю відповідальність на такого собі Юрія Куця. Коротше, чи знайшли крайнього, чи справді непричетні, час покаже. Але знаєте що? Мені здається, скоро голові ОВА важко буде заступників знаходити. Як пороблено на тому такому відповідальному посту. Вступив на посаду, будь готовий, що невдовзі вступиш, а то і вляпаєшся у якусь зовсім іншу субстанцію. Не так давно інший заступник голови ОВА Андрій Ярмольський фігурував у подібному скандалі. Тепер от Юрій Гупало. Може до ворожки сходити чи кабінет освятити? Навіть не знаю. А от у Городищенській громаді з гуманітаркою поводяться грамотно. На черговий гуманітарний вантаж від Червоного Хреста, цікаво, до речі, з якого дива, це ж не територія бойових дій, запевняють, мають усі накладні, оформлюють все правильно і фіксують, що кому дають. А раніше то як було? Ще у березні, без будь-яких документів, невідома гуманітарна допомога від невідомого волонтера заїхала на територію громади і розійшлася невідомо куди. Хоча деякі місцеві кажуть, що відомо куди. І навіть бачили, як ту гуманітарку пакетами совали геть не переселенці і зовсім ненужденні. Тоді ситуація вляглася. І з новим гумвантажем владці ведуть себе зовсім інакше, бо, як переконувала у казці співачка «Досвітніх вогнів», біда навчить. Дуже хочеться не тільки матюкатись від того всього, а й вірити, що надалі гуманітарну допомогу відправлятимуть таки за призначенням, не намагаючись наживатись на чужій біді. А у причетних до махінацій з'явиться не тільки бажання наживи, а й совість.